Moskwa, Kreml. Господи! Як хотів би я бути англійцем! Німцем, французом! Та навіть японцем! Тільки щоб могти любити Москву! По-справжньому! Як щось велике! Нев'єбенно багате! Розмашисте! Екзотичне! Далеке і чуже. Розташоване на безпечній віддалі. Ніби Ріо, Шанхай. Чи якась Йокогама. Оно Кремль. Я дуже хотів би дивитись як на якийсь Тадж-Махал. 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 А не як на резиденцію світового зла. Які безупинно виношуються злочинні стратегії проти мене! Але для цього треба спершу проспати! Проспати! Проспати років 500! Проспати... Років 500.